На Закарпатті активно триває сезон грибів. У соціальних мережах користувачі активно діляться світлинами та відео результатів свого тихого полювання. Демонструють і унікальні зображення грибів вражаючих розмірів. За осіннім смаколиком люди ходять чи не щодня. Адже, кажуть, це своєрідний спосіб відпочити на природі. А я збираю гриби і дуже люблю збирати гриби. І я все приїжджаю на грибний сезон додому, сюди, у Мукачево. Секрет у грибника кожного свій. А заключається він у тому, що вони мають свої грибні міста. І вони йдуть не по лісове просто, ні, можна просто пройти, погулятися. Але настоящий грибник, він йде на свої грибні міста. У тому заключається весь секрет. Тому що якщо ти знаєш, де грибниця, ти обов'язково там знайдеш гриба. Цьогоріч, кажуть грибарі, урожай невеликий. Проте ближче до листопада, з початком сезону дощів, сподіваються, грибів стане більше. Погода така, це ж і погоду треба, дощ, бо був бокіт сухо. Та гриб теж лиш любить вогкою, бо влажність буде. Тоже ні. А у вас які тут гриби, яка їхня вартість? І все білі. Ми вирішили переконатися, яка ситуація на ринках краю. Прилавки вже повняться сезонним продуктом. Його ціна варіюється від 80 до 250 гривень, залежно від виду. Представлені традиційні для регіону білі підберезовики, опеньки та підосиновики. Красноголовики і топольові. Це межі тополь. Такі малі по 150, а такі по 80 більші. В середньому... На білий уросла, а на такі ні. Такі маленькі можеш замаринувати, можеш пожарити. Підливку можеш зробити, з картошку дуже добре. Ми також не змогли пройти повз осіннього смаколика, тому придбали декілька білих грибів. Він вважається найціннішим з усіх його їстівних побратимів, адже смачний, поживний і дуже ароматний. З них приготуємо смажені грибочки по-закарпатськи. Для цього потрібно всього декілька інгредієнтів. Для приготування білих грибочків нам потрібні безпосередньо самі вже нашинковані грибочки, цибулька без неї нікуди, і спеціальні. Звичайні і за бажанням яйця. Тому починаємо готувати. Для початку підготуємо гриби. Їх треба добре вимити та нарізати півкільцями. Далі шинкуємо цибулю та дістаємо пательню. Туди висипаємо цибулю та смажимо декілька хвилин. Цибульку на пательню влійку і даємо їй трошки посмажитися. Ставимо до неї грибочки наші. І вже шинкуємо разом із цибулькою до готовності. Кемо собі там стушиться, смажиться. Опісля додаємо спеції за смаком. Пані Сільвія обрала традиційні – сіль та перець. Наступним інгредієнтом до нашої осінньої страви стали яйця. Наші грибочки досмажилися. За бажанням вбиваємо яйце. Для смаку та аромату додає також зелень. І все, можна куштувати. Наша страва готова, з нею вам осіння депресія не загрожує. Смачного!